наливається туди до повної вода, гаряче включається газ, і ця вода практично до кипіння доводиться. Ми беремо всі рамки, які йдуть на перетопку, і їх просто окунаємо у цю гарячу баню для того, щоб весь віск просто взривався, бо там вода гаряча, воск топиться при 70, відповідно швидко топиться і весь ця мерва спливає зверху. Взяв, поболтав пару секунд, буквально рамку одним боком перевернув, другим боком ще раз поболтав трошки, легенько так ударив зверху по цьому бачкові, залишки воску, якихось там коконів, вони відпали швиденько, рамка у вас чистенька, буквально така майже аж блискуча після цієї бані. Віск, який від цього пішов уверх, беремо звичайною кельнею будівельною, так, яка у нас є, перекидаємо у бачок 40-літровий, і там накопичується воску, ну, скажімо, до половини як мінімум. Кладемо цей бачок з розогрітою мировою, яка вже з першої бані, на газову плиту, розігріваємо до кипіння, і коли вона вже гаряча, що вже кипить, переливаємо цю всю масу у спеціальний мішок. Мішок, який має структуру, ну, скажімо, колись то були з цукру, але із шовковими нитками прошитий, щоб був більш сильну структуру має на розрив, так? І цей мішок кладеться на оцей, бачите, пристрій, крокодильчик так називаємий, де є, значить, царок так називаємий, жолобок з двох сторін, обитий алюмінієм, прийомна ємкість спереді стоїть, де зливається віск. І ця структура, бачите, більше як 2,70 метрів, 2 метри більше як 2,5 метри, значить, оцей важить. Він кріпиться прямо на стіну. Спеціальним таким простим з'єднанням. Мішок із мервою зав'язаний, попадаючи під цей, ну скажімо, прес. І тут ми кладемо, крім цієї гирі, ще до 80 майже кілограмів ваги накладаємо. Так? І таким чином земне тяжіння, звичайне земне тяжіння, тисне на той мішок силою понад півтони. Понад півтони. Зверху ми закриваємо поліетиленом, якусь там, ну, одіяло любе кинете, щоб воно зразу не остило. Фошта дошка знизу, фошта доска зверху. Тепло держиться близько півтори години ще, щоб міст витікає з нього. Але повірте, та мерва, яка залишається після цього пресу, практично звільнена від воску. Тобто віск, який часто ви, ну, не можете взяти з того, з тієї мерви, з тієї суші, він втрачається за рахунок неефективної переробки сировини. Тут тих втрат ви практично не маєте. Ефективність чим висока? По-перше, малі енергозатрати. Ви розігріваєте рамку спочатку, вона вже гаряча, скажімо, після цієї першої бані, перекинули його в бачок. Той другий бачок вже гарячий, фактично він теплий, він майже розогрітий. Догріваєте його трошки ще на газі. І виливаєте в цей мішок, і на цьому всі енергозатрати закінчилися. Далі вже працює земне тяжіння. І тепло тримається довго. Ну, такі, як сталактити, розумієте, як такі цілі сосульки величезні понаростають зверху, знизу там, коли витікає, то любо подивитися, який гарний жовтий віск звідти витискає оцей прес. Ідемо далі.